Я, як вам відомо, переміг по 56-му виборчому округу і став депутатом обласної ради. І дійсно, дуже багато роботи нам попереду буде у обласній раді, тому що у нас дуже багато планів по поліпшенню проживання у місті Борисполі. Це дійсно на першому плані стоїть електропостачання нашого міста, тому що ті якраз мікрорайони, які входили до 56-го округу, це Лозівка, Нестерівка, Бориспільський, Дубичанський посілок. Звичайно, там дуже і дуже багато проблем із електропостачанням. І навіть вчора у нас було відсутнє електропостачання по вулиці Дзержинського майже цілу добу. Тому вже зразу ж після виборів у нас відбулася зустріч із технічним директором ЗАТ «Київобленерго» Даниленком Григорієм Васильовичем. Були обговорені всі ті питання, які ми повинні вирішити ще до Нового року, і перспектива вирішення цих питань на 2011 рік. Як вам відомо, ми це обіцяли і в передвиборній програмі, що ще до Нового року будуть побудовані декілька розвантажувальних підстанцій, і на 2011 рік передбачено ЗАТ «Київобленерго», що буде ними вкладено у розвиток електромереж і трансформаторних підстанцій біля 6 мільйонів гривень по місту Борисполі. Це дійсно велика сума, і я думаю, що ми все-таки стабілізуємо електропостачання міста і вирішимо це нагальне питання. У нас дуже багато питань, які потрібно вирішувати на засіданнях обласної ради. Це і по тому самому будівництву доріг, тому що ті об'єми, які на сьогодні в нас є, вони недостатні для того, щоб ми підготовились до проведення Євро-2012, хоч у нас у місті не передбачається там тренувальних зборів, але ми є повітряними воротами України. Через місто Бориспіль буде проїжджати дуже багато учасників змагань, дуже багато вболівальників, і я думаю, що ми будемо піднімати питання перед обласною радою про виділення коштів і на ремонт фасадів наших будинків, особливо центральної частини міста Бориспіля, тому що дійсно ми повинні показати європейське лице чи обличчя нашого міста. У нас дуже багато питань потрібно вирішити по водопониженню міста Бориспіля. Це в цьому році просто погода нам сприяє, що нема дощів, нема таких сильних опадів. Літо відбулося таке сухе, осінь теж суха, але ви знаєте, що ці проблеми у нас зараз дуже і дуже болючі, і зараз виконується майже 10 проєктів по розчищенню каналів, по будівництву нових каналів, щоб все-таки ми це питання вирішили також до 2012 року. Дуже багато стоїть перед нами завдань по створенню зон відпочинку, і так як ми обіцяли людям у своїй передвиборній програмі, ми ці проблеми будемо вирішувати. Це організація зони відпочинку на Комсомольському озері, це також проведення робіт на озері у районі УМС-17 і других місцях нашого міста. Звичайно, проблем у нас дуже і дуже багато, і я думаю, що дякуючи тій довірі нашого населення, наших мешканців міста Бориспіля, наших виборців, ми їхню довіру виправдаємо, і ці роботи всі будуть виконані у майбутніх роках.